Його робота – знищення російських повітряних цілей. Леонід до неї ставиться вкрай відповідально і разом з побратимами робить все для того, аби так званих прильотів не було взагалі. Коли вдається збити, то, звісно, піднімається бойовий дух, настрій. То я прийшов уже з досвідом, то вже було якесь розуміння проходження військової служби на кораблях. Я зразу прийняв посаду зенітника, тобто і зразу війшов в курс діла. Та зброя, з якою я працюю наразі, це так, було для мене новим. Я трішки підучив і потім почав повноцінно працювати. Леонід відповідає за обслуговування арт-установки корабля і веде з неї вогонь у разі виявлення ворожих цілей, кілька яких йому вдалося знищити. Ну, на моєму рахунку це шахеди і крилата ракета. Чергового разу по оголошенні повітряної тривоги я зайняв свій пост і очікували вже ціль. Вона конкретно йшла в нашу сторону, тобто я вже був готовий. Зброя була знята з запобіжників, я був готовий її зустрічати. Закрив свій сектор загороджувальним вогнем і цим самим просто збив з курса ракету. Ну, вона просто впала в воду. Ну, для стрільби по повітряним цілям в нічний час треба мати певні навички, враховувати швидкість польоту цілі і, відштовхуючись від цієї інформації, робити розрахунок і відкривати вогонь на упередження. На кожному кораблі, катері, екіпаж – це як велика або невелика сім'я, і всі люди дуже тісно взаємопов'язані. Зачасту ми працюємо від інформації, отриманої від сигнальника. Сигнальник виявляє ціль, якщо це шахет, ну, тобто в нього швидкість невелика, він його підсвічує, і ми своїм вогневим розрахунком просто ведемо вогонь в заданий сектор на упередження. Арт-установка відпрацьовує ідеально по повітряним цілям, так як вона постійно обслуговується, вона постійно заряджена, і тобто ми завжди в готовності. На своєму посту Леонід до перемоги. І наразі робить все від нього залежне, аби сигнал «Повітряна тривога в Україні» більше не чули ніколи.